Світ вчить нас, що довгий робочий день неминучий і невідворотний, що перевтома – це знак честі, а відпочинок – це слабкість. Суперуспішні люди піднімаються і шліфують, завжди в роботі і ніколи не зупиняються. У глибині душі ми знаємо, що це нездорово і нежиттєздатно. Але чи є альтернатива? У сучасному світі, де панує цілодобова зайнятість, час просто дуже недооцінюють. Але так було не завжди. Практично кожне стародавнє суспільство визначало хороше життя як баланс між роботою та відпочинком. А нещодавні дослідження в галузі нейробіології та психології показали, що відпочинок зміцнює наш мозок, покращує наше навчання та стимулює нашу творчість. Найвидатніші вчені, письменники та лідери в історії працювали набагато менше годин, ніж ми сьогодні, і будували свій розпорядок дня, сповнений простою. Такі люди, як натураліст Чарльз Дарвін та генетик Барбара Маклінток, які обоє здійснювали щоденні прогулянки, знали, що робота та відпочинок – це не протилежності, а партнери. Ви не досягнете повного розквіту, доки не опануєте і те, і інше. Ось з чого ви можете почати. По-перше, переосмисліть, що таке відпочинок. Достатня кількість сну вночі є ключовим фактором, і 20-хвилинні перерви на сон чудово підбадьорюють. Але коли справа доходить до простою в день, найбільш відновлювальний відпочинок не лежить на дивані або перед екраном. Найкращий відпочинок – активний. Фізичні вправи, хобі, прогулянки – все це ефективніше заряджає наші психічні та фізичні батареї і надає нам більше витривалості та стійкості, ніж сидіння на дивані. Відпочинок – це природно, але це також навичка. Це те, що ми можемо практикувати і вдосконалювати з часом. Так само, як спортсмени, співаки та буддійські монахи використовують дихання, щоб бігти швидше, проєктувати свій голос і заспокоювати свій розум, ми можемо використовувати відпочинок для підвищення нашої креативності та відновлення. По-друге, інтегруйте його у свою щоденну роботу. Спортсмени досягають найкращих результатів, поєднуючи інтенсивні тренування та відновлення. Так само творчі люди повинні чергувати періоди глибокої роботи, що не відволікає, з періодами цілеспрямованого відпочинку. Тож розробіть розпорядок дня, який дозволить вам зосередитися і влитися в роботу на 4-5 годин на день щодня. Зробіть ці періоди інтенсивнішими, а не довшими, виключаючи відволікаючі фактори. Дозвольте собі вимкнути електронну пошту та повідомлення і зосередьтеся на тому, що має значення. А потім, якщо у вас є можливість, зробіть собі гарну, довгу, активну перерву. Це дасть можливість вашій творчій підсвідомості попрацювати над невирішеними проблемами, поки ви відновлюєтесь і генеруєте ті інсайти та моменти «ага», які перетворюють хороші ідеї на прориви. А якщо у вас немає такої гнучкості, знайдіть спосіб переконатися, що у вільний від роботи час ви застосовуєте ці ж принципи принаймні до частини свого простою. По-третє, зануртеся в глибоку гру. Творчі, пристрасні люди потребують перерв у роботі, але ці перерви мають бути настільки ж привабливими, як і їхня робота, інакше вони не будуть їх робити. Багато вчених і керівників компаній є художниками-аматорами, музикантами або кухарями на стороні. Ці хобі дають їм те саме відчуття завершеності, контролю, майстерності та потоку, яке вони отримують, коли робота йде дуже добре, але в іншому середовищі із чіткою, швидкою винагородою. Часто їхні інтереси походять з дитинства, що робить їх ще більш значущими. Тож обирайте діяльність, яка дозволяє вам відчувати себе живим і причетним до світу. Це не відволікання. Це дасть вам новий досвід і такі ж задоволення та винагороду, як і робота в її найкращому виконанні без компромісів та двозначностей, які часто затьмарюють життя. По-четверте, зробіть відпочинок соціальним. Робочий світ не призначений для відпочинку. Ми мусимо його приймати. І один з найпотужніших способів гарантувати, що ми знаходимо час для відпочинку – це робити його з іншими. Тому починайте роботу раніше і зустрічайтеся з колегами на прогулянці після обіду, або об'єднайтеся з партнером для проведення чайної церемонії, або домовтеся з подругою про догляд за дитиною, щоб у вас обох було більше часу на відпочинок. Пам'ятайте, що зайнятим і цілеспрямованим людям нелегко відпочивати. Для цього потрібно розвивати нові практики і давати їм час, щоб вони стали звичками. З цим не можна поспішати. Так само, як потрібен час, щоб звикнути до нової роботи або будинку, вашому розуму потрібен час, щоб почати використовувати силу відпочинку. Не звинувачуйте себе, якщо ви ще не робите нічого подібного. Немає кращого часу, щоб почати, ніж зараз.